Характерник і Андрій з Донеччини. Представляють вашій увазі роман Віктора Гюго Знедолені. Том четвертий: Іделія вулиці Плюме і епопея вулиці Сен-Дані. Кілька сторінок історії. Розділ перший Добре скроєно. Роки 1831 і 1832, безпосередньо близькі до липневої революції, являють собою один з найособливіших і найразючіших історичних моментів. Вони, немов дві гори посеред попередніх і наступних років, в них є велич революції, там бачиш провалля, соціальні маси, самі підвалини цивілізації. Щільна група переплетених та зрослих між собою інтересів, вікові риси старовинної французької формації, що секунди то показуються, то зникають за буряними хмарами систем, пристрастей і теорій. Ці з'явлення і зникнення називаються опором і рухом, подекуди в них бачиш істину це світло людської душі. Ця прикметна доба досить коротка. І починає ставати досить далекою від нас, що дозволяє вже й тепер схопити деякі її риси. Спробуємо зробити це. Реставрація була однією з тих проміжних рис, яким важко дати визначення де є втома, гомін, шепіт, сон, шум, і які є ніщо інше як прибуття великого народу на привал такі епохи надзвичайні. І завжди обманюють політиків, що збираються експлуатувати їх. Спочатку народові потрібен тільки відпочинок, прагнуть єдиного миру, мають єдину чистолюбну мрію бути маленьким. Це перекладається так народ хоче спокою, великі події, великі удачі, великі авантюри, великі мужі. Цього вже хвалити бога бачили досить. Мало їх понад усяку міру. Цезаря тепер охоче обміняли на Прузія, а Наполеона на короля і вето. Який милий був той королик. Всі були в поході від самого світанку, настав вечір довгого втомного дня. Перший раз зупинялися з Мірабо, другий з Робеспієром, третій з Бонапартом. Всі знесилилися, кожен хотів прилягти. Втомлені самопожертви, постарілі геройства, пересичені частолюбства, набуті багатства шукають, вимагають, просять, благають чого? Притулку, і він є в них. Тепер вони мають мир, спокій, вільну годину, і вони задоволені. Але в той же час з'являються факти, які звертають на себе увагу і стукають у двері. Вони виникли з революції, з воєн, вони існують, вони живуть, вони мають право впроваджуватися в суспільство і впроваджуються в нього, і здебільшого такі факти бувають квартирмейстрами та фур'єрами, які тільки готують помешкання для головних сил. І ось що бачать тоді філософи політики. Тоді як потомлені люди вимагають відпочинку, довершені факти вимагають гарантій. Гарантії для довершених фактів це те саме, що відпочинок для людей. Те, чого вимагала Англія від стюартів після Протектора, Франція вимагала після імперії від бурбонів. Ці гарантії потреба часу і давати їх неодмінно треба. Монархи ласкаво дають їх, а в дійсності дає їх сила обставин, цю глибоку істину корисно знати. Але про неї не мали жодного уявлення ні стюарти в 1660 році, ні бурбони навіть у 1814 році. Рокована родина, що повернулася до Франції після падіння Наполеона, мала наївність гадати, ніби саме вона дала гарантії, а значить, і має право відібрати назад те, що давала. Вона гадала, ніби дім бурбонів має якісь божественні права. А Франція не має нічого, і нібито політичні права, дані Хартією Луї XVIII, і були лише галузкою божественного права, що її дім бурбонів відламав і ласкаво подарував народові до того дня, коли монархові заманеться відібрати їх назад. Правда, з неприємного почуття, яке цей подарунок викликав у них. Бурбони мусили б зрозуміти, що зробили вони його не з доброї волі. Дім бурбонів був злий у XIX столітті. розвиток народу сердив його, вживаючи тривіального, тобто народного і правдивого виразу, ми сказали б, що він зсупився, народ це побачив. Бурбони думали, що вони міцні. Бо імперія зникла перед ними, неначе театральна декорація, вони не помітили, що й виникли вони саме таким способом, вони не бачили, що їх тримали в тій самій руці, яка забрала Наполеона. Бурбони думали, що мають коріння, бо вони були минулим, вони помилялися. Дім бурбонів був частиною минулого, а всім минулим була Франція. Коріння французького суспільства були не в бурбонах, а в народі, це невидиме, але живе коріння зовсім не ставило прав однієї якоїсь родини, а ставило історію народу, і воно було скрізь, тільки не під троном. Дім бурбонів був для Франції славетним, кривавим вузлом її історії. Але не був головним елементом її долі і необхідною базою її політики, без бурбонів могли обійтися і обходились 22 роки то було порушення безперервності, Щодо цього вони не мали ні найменшого сумніву. Та як могли сумніватися в цьому ті, хто вважав, що дев'ятого Термідора королював Луї 17-й, а Луї 18-й королював у день бою під Маренго. Ніколи від самого початку історії не було монархів таких сліпих перед фактами і перед тією частиною божественної волі, яку містять у собі факти, ніколи земні домагання, що їх звуть правом королів, не заперечували такою мірою права неба. Головна помилка дому бурбонів полягала в тому, що він наклав руку на ласкаво дані 1814 року гарантії. Або поступки, як він кваліфікував їх. Сумна річ, те, що вони називали поступками, були наші завоювання, те, що вони називали нашими загарбаннями, були наші права. Коли настав на думку реставрації слушний час, вона гадаючи, що перемогла Бонапарта вона парта і вкоренилася в країні, тобто, вважаючи себе міцною, раптом наважилась. Одного ранку вона випросталась перед Францією на весь свій зріст, і, піднісши голос, схотіла відібрати і колективне і індивідуальне право верховенство у народу, вільність у громадянина. Іншими словами, вона заперечувала в народі те, що робить його народом, і в громадянині те, що робить із нього громадянина. Ось у чому суть ганебних актів, званих липневими ордонансами. Реставрація впала, впала вона по справедливості, але скажемо ми, вона не була абсолютно ворожою до всіх форм прогресу, проте відбувались деякі великої ваги факти, а вона залишалася осторонь. При реставрації народ звик до спокою під час обговорювання ним своїх справ, чого бракувало республіці, і до величності під час миру. Чого бракувало імперії, водовище вільної і сильної Франції підбадьорювало й інші народи Європи, при Робесп'єрі слово мала революція, при Бонапарті гармата, при Луї XVIII і Карлі X прийшла черга дістати слово й розважливості, вітер ущух, факел запалав знову. На яких вершинах замоготіло чисте світло розуму, розкішне. Корисне і чарівне видовище. Протягом 15 років під час цілковитого миру можна було спостерігати превселюдне діяння великих принципів, таких старих для мислителя, таких нових для державних мужів, рівності перед законом, свободи совісті, свободи слова, свободи преси, доступу до всіх посад для всіх здібних людей. Так ішло до 1830 року, бурбони були знаряддям цивілізації, яке зламалося в руках проведіння. падіння бурбонів було повне величі, тільки не з боку їх, а з боку нації, вони покинули трон з поважністю, але без будь якого авторитету, їхнє занурення в морок не було одним з тих урочистих зникнень, які залишають сумне хвилювання в історії. То не був ні на людський спокій Карла І, ні орлиний клекіт Наполеона. Вони пішли ось і все, вони зняли з себе корону, але не зберегли Ореолу, вони трималися з гідністю, але не були величні. Їм бракувало частини величі їхнього нещастя. Коли, їдучи до Шербурга, Карл X наказував переробити круглий стіл на квадратний. Його, здається, непокоїло більше порушення етикету, ніж падіння монархії. Це здрібнення завдавало суму й тим, хто любив бурбонів як людей, і тим, хто поважав їхній рід. Народ же тримався просто дивовишно, нація, атакована, сказати, повстанцями з королівського дому, почувала в собі таку силу, що навіть не розсердилася вона захистила себе, потім стрималася. Поставила все на своє місце, уряд змусила знову визнати закон, бурбонів вислала і зупинилась. Вона витягла старого короля Карла X з під Балдахіна, який приховував колись Луї 14, і тихенько поставила його на землю. До осіб з королівського дому вона доторкалася з обережністю і з жалем і не одна яка небудь людина, не кілька людей, а Франція. Вся Франція сп'яніла від своєї перемоги, Франція пригадала, здавалось, і здійснила перед усім світом благородні слова Гійома Дювер, сказані ним після дня барикад виявляти ворожість до своїх володарів, які зазнали нещастя. Легко тим, хто звик користатися ласками великих світу цього і перелітати мов птах з галузки на галузку від занепалих до квітучих щасливців. Я ж завжди з повагою ставитимусь до моїх королів і особливо до скривджених. Бурбони понесли з собою пошану, але не жаль ми казали вже, що нещастя їхнє було величніше, ніж вони самі. Вони непомітно зникли на горизонті. Липнева революція зараз же здобула собі і друзів, і ворогів у цілому світі. Одні кинулись до неї з радістю та з ентузіазмом, другі відвернулися кожен залежно від своєї натури. Європейські монархи, як сови на світанку, спершу заплющили очі, обурені та вражені. І відкрили їх знову тільки для того, щоб погрозливо подивитися обурення їхнє зрозуміле, а гнів простимий. Цю дивну революцію навряд чи можна назвати навіть потрясінням переможеній королівській владі, вона навіть не зробила честі поводитися з нею як з ворогом або пролити її кров. На погляд деспотичних урядів, завжди зацікавлених у тому, щоб свобода скомпрометувала себе. Липнева революція согрішила тим, що, бувши страшною, залишалася спокійною, проти неї, правда, і не вживали ніяких заходів, і не пробували вдаватись до них найбільш незадоволені, найбільш роздратовані, найбільш обурені, вітали її. Хоч які будемо ми егоїстичні та злопам'ятливі, але події, де почувається співучасть того, хто вищий за людей. Викликають усе ж таки якусь таємничу повагу до себе липнева революція це тріумф права над фактом, подія блискуча, право тріумфує над фактом звідси блиск революції 1830 року, звідси її лагідність. Переможному праву зовсім не треба бути насильницьким, право це справедливість і істина. Право властиво довічно залишатися прекрасним і чистим, факт навіть найнеобхідніший на вигляд, навіть найкраще прийнятий сучасниками, якщо він тільки факт, і якщо в ньому замало або й зовсім немає права, з часом неминуче мусить стати огидним, підлим, навіть потворним. Хто хоче відразу уявити собі, яким гидким, віддалі сторіч, може стати факт. Нехай згадає Макіавелі Макіавелі це зовсім не злий дух, не демон, не підлий, безсоромний письменник, це тільки факт, і факт не лише італійський, але й європейський, факт XVI сторіччя в світлі моралі XIX він здається огидним. Боротьба між правом і фактом триває від того часу, як існує суспільство. Покласти край цій дуелі, з'єднати чисту ідею з дійсністю людською, допомогти праву мирно проникнути у факт, а фактові вправо ось робота для мудреця. Розділ другий погано шито. Але робота мудреців зовсім відмінна від роботи спритних людей. Революція 1830 року скінчилася швидко. Як тільки революції прибило до берега, спритні люди почали розподіляти між собою її уламки. У нашому сторіччі спритні люди самі стали називати себе державними мужами. І нарешті це слово набуло трохи характеру арго. Не забуваймо справді, що там, де спритність, там неминучий здрібнення. Сказати спритний, значить сказати посередній, так само сказати державний муж, значить іноді сказати зрадник. Коли повірити спритним людям, то революції, подібні до липневої, це перерізані артерії, і тут потрібна негайна перев'язка. Право, проголошене занадто широко, розхитує, отож, запровадивши право, треба зміцнювати державу, забезпечивши свободу, треба подбати про владу. Тут мудреці не розходяться ще з притними людьми, але починають уже заводитися з ними. Влада нехай. Але по перше, що таке влада? А по друге, звідки вона береться. Спритні люди вдають, ніби не помічають цих тихо зроблених зауважень і продовжують свою роботу. Коли вірити спритним людям, які вміють проворно накладати на корисне маску необхідного, перше, чого потребує після революції всякий народ, який становить частину континентальної монархії, це знайти собі династію. Таким способом кажуть спритні люди. Народ матиме мир після революції, тобто матиме час перев'язати свої рани та відремонтувати свої будинки. Але знайти собі династію не завжди легко власне, для того, щоб обрати собі короля, досить знайти першу ліпшу геніальну або навіть удачливу людину в першому випадку це буде Наполеон, в другому і Турбіде. Але для династії не підходить перша ліпша родина. Потрібна певна стародавність роду, Зморшки віків не можна підробити. Якщо стати на точку зору державних мужів, зробивши звичайно відносно у них усіх застереження, то що за якості повинен мати король, якого створила революція? Він може бути і корисно, щоб він був революціонером, тобто брав участь у цій революції, доклав до неї своїх рук, був заплутаний у неї. Або уславився в ній, тримав під час її в своїй руці меч або сокиру, що за якості повинна мати династія, вона мусить бути національною, тобто революційною, але не своїми вчинками, а своїми поглядами. Крім того, вона мусить мати минуле і бути історичною, мати майбутнє і бути симпатичною. Все це пояснює, чому перші революції задовольняються тим, що знаходять людину, кромвеля або Наполеона, а другі неодмінно хочуть знайти вже династію Брауншвейгську або орлеанську. Королівські доми схожі на ті індійські смоковниці, кожна галузка яких, нахилившись до землі та пустивши в неї коріння, і сама стає смоковницею. Кожна галузь королівського дому може мати династію. Аби вона схилялась до народу, така теорія спритних людей. Отож велике мистецтво їх полягає ось у чому вміти надавати успіхові трохи катастрофічного вигляду, щоб ті, хто користується з нього, тремтіли перед ним, присмачувати страхом кожен факт, збільшувати криву переходового стану настільки, щоб уповільнювати поступ, робити цю зорю блідішою. Виявляти та зменшувати різкості ентузіазму, зрізати кути та нігті, підбивати тріумф ватою, закутувати право, загортати у фланель велетень народ і рано вкладати його спати, приписувати йому дієту, хоч який він здоровий, поводитися з Геркулесом так, ніби він тільки починає видужувати після важкої хвороби, розводнювати подію в її наслідках. Пропонувати духові, що прагне ідеалу нектар-стравняку, вживати заходів проти надмірного успіху, повісити на революцію абажур. 1830 рік ужив цю теорію, засновану в Англії 1888 року. Революція 1830 року. Це революція, що зупинилася на половині путі, половина прогресу, квазі право. Отож, логіка майже ігнорує її, точнісінько так, як сонце ігнорує свічку. Хто зупиняє революцію на половині путі? Буржуазія. Чому? Тому що буржуазія це задоволений інтерес вчора це був апетит, сьогодні це насиченість, завтра буде перенасиченість. Явище 1814 року, яке мало місце після Наполеона. Повторилася в 1830 році після Карла X. З буржуазії помилково хотіли зробити клас, а буржуазія це просто вдоволена частина народу. Буржуа це людина, яка має нарешті час, щоб сісти. Крісло не каста, але бажаючи сісти зарано, можна навіть зупинити поступ людства, і буржуазія часто бувала винна в цьому. Не можна бути класом тому тільки що допускаєшся помилки. Егоїзм не є один з підрозділів соціального ладу. А втім, треба бути справедливим навіть до егоїзму. Становище, якого бажала частина народу звана буржуазією, було не інерцією з домішкою байдужості та ліні, в цьому є трохи ганебного. То був і не сон, який передбачає забуття на момент, коли хочеш мріяти, то був. «Привал». Слово привал містить у собі дві самостійні і майже протилежні поняття війська в поході, тобто руху, і зупинки, тобто відпочинку. Привал це відновлення сил, це відпочинок, озброєний і сторожкий, це довершений факт, який ставить вартових і бережеться привал це значить бій учора і бій завтра. Це час між 1830 і 1848 роками, те, що ми називаємо тут боєм, може називатись і прогресом. Отож буржуазії, як і державним мужам, потрібна була людина, яка відповідала б слову привал, людина, хоч тому що особа складна, яка означала б і революцію, і стабільність, інакше кажучи. Особа, що стверджувала б теперішнє, сполучаючи минуле з майбутнім, таку людину знайшли зовсім готову. Звалась вона Луї Філіп Орлеанський. 221 людина зробила з Луї Філіпа короля. Лафаєт узявся коронувати його. Він називав його найкращим республіканцем. Паризька ратуша заступила Римський собор. Ця зміна цілого трону на півтроном була справою 1830 року. Коли спритні люди скінчили її, тоді в їхньому розв'язанні виявились величезні хиби. Все це було зроблено поза абсолютним правом. Абсолютне право крикнуло Я протестую. і сховалося у мороку. То була зловісна ознака. Розділ третій. Луї Філіп. у Революції страшна сила і щаслива рука. Вони міцно б'ють і добре вибирають. Навіть недовершені, навіть зворотнілі до становища маленької революції, як революція 1830 року. Вони все таки майже завжди зберігають досить прозорливості для того, щоб не бути невчасними. Їх занепад ніколи не буває самозреченням. Але не будьмо похвалятися надто голосно помиляються і революції, і відомі серйозні непорозуміння. Повернімось до 1830 року. Революції 1830 року пощастило в її збоченні. При тому, ладі, який установився після короткочасної революції, король важив більше ніж королівська влада. Луї Філіп був рідкісна людина, син батька, якому історія, безперечно, визнає обставини, що зменшують його провину. Він був гідний пошани настільки ж, наскільки його батько був гідний догани. Він мав усі чесноти приватної й багато чеснот громадської людини, дбав про своє здоров'я, про свої статки, про свою особу і про свої справи, умів складати належну ціну хвилині. І не завжди рокові тверезий, спокійний, мирний, терплячий, добродушний. Він жив зі своєю дружиною і мав у палаці спеціальних лакеїв, яким було дозволено показувати буржуа його подружнє ліжко демонстрація чистоти Алькова, що була корисною після незаконних зв'язків старшої лінії його роду. Він розумів усі мови Європи та що трапляється рідше мови своїх інтересів і розмовляв ними. Чудовий представник середнього класу, він усіма сторонами був вищий за нього, дуже розумний він, шануючи кров, яка текла в його жилах, складав разом з тим належну ціну і власним своїм якостям, а коли говорити про походження, заявляв, що він з орландського дому, а не бурбон. Пишаючись своїм званням першого принца крові за тих часів, коли він був тільки вашою найяснішою високістю, Луї Філіп став звичайним буржуа, який тільки зробився вашою величністю. Балакучий на людях, він в інтимному колі висловлювався коротко, його вважали за скупого, але не мали доказів цього. По натурі ж він був з тих скромних людей, які стають мирнотратами. Коли їм заманеться або коли того, вимагає обов'язок, він був освічений, але мало цікавився літературою. Дворянин, але не рицар, простий, спокійний і твердої волі, його обожували в його родині і в його будинку. Чарівний співбесідник, тверезий державний діяч, внутрішньо холодний, він корився безпосередньому інтересові і керував завжди круто. Не знаючи ні злопам'ятливості, ні вдячності, безжально використовуючи вищість над посередністю, він умів з допомогою парламентської більшості обвинувачувати таємничі голоси, що одноголосно ремствували під тронами. Експансивний в своїх поривах, іноді нерозважливо він був напрочуд спритним і в цій нерозважливості. Він був вигадливим на різні способи, на різні обличчя та на різні маски. І лякав Францію Європою, а Європу Францією. Він, безперечно, любив свою батьківщину, але родину свою любив ще більше. Пануванню він складав більшу ціну, ніж авторитетові, а авторитетові більшу, ніж гідності. Погане в цій вдачі те, що, дбаючи тільки про успіх, вона визнає хитрість і не абсолютно зрікається підлоти. Корисна ж вона тим, що охороняє політику від занадто дужих ударів державу від ломки, а суспільство від катастроф. Дріб'язковий, акуратний, пильний, розважливий і невтомний, він іноді сам собі заперечував і спростовував самого себе сміливий проти Австрії в Анконі, впертий з Англією в Іспанії, він бомбардував Антверпен і платив Прітчардові. Він з переконанням співав Марсельєзу, не знав ні туги, ні втоми, не розумів ні прекрасного, ні ідеалу, ні нерозсудливої великодушності, ні химер, ні утопій, ні гніву, ні тщеславності, ні страху. Він мав усі види особистої відваги був генералом під вальмі і солдатом під жемапом, зазнав вісім замахів, як на короля, і завжди всміхався. Хоробрий як гренадер, сміливий як мислитель, він боявся тільки можливості європейського потрясіння і був нездатний до великих політичних авантюр. Завжди готовий ризикувати своїм життям, він ніколи не хотів наражати на небезпеку своє діло, він волів, щоб його слухалися як розумної людини, не корились йому як королю. Обдарований спостережливістю, а не даром прозирання. Він добре знав людей. І рідко вгадував геніальність, тобто, щоб судити, мусив бачити. У нього був швидкий і проникливий розум, практична мудрість, дар слова, чудова пам'ять, з якої він завжди черпав, мавши в цьому схожість із Цезарем, Олександром і Наполеоном. Він знав усі факти, подробиці, дати, власні імена, і ігнорував усі нахили та пристрасті юрби, внутрішні прагнення. Приховані та неясні порухи душі, словом, усе те, що можна назвати невидимими течіями сумління людей, визнаний верхівкою, але не дуже дійшовши згоди з Франції й Луї Філіп завдяки своєму тактові, виходив з крутного становища. Він надто багато керував, але не досить королював і сам був першим міністром. Він, як ніхто, з дріб'язковості фактів умів. Утворювати перепони для безмежності ідей і до справжньої здатності творити та організовувати цивілізацію і порядок, домішував якийсь дух сутяжництва та каверс, засновник і захисник династії, він мав у собі щось від Карла Великого і щось від адвоката. Словом, то була видатна й оригінальна постать монарх, який зумів створити владу, незважаючи на неспокій Франції. І міць, незважаючи на застрість Європи. Луї Філіпа заведуть до списку найвидатніших людей його сторіччя, його примістили б у ряду найславетніших монархів, якби він трохи більше любив славу і розумівся б на великому так же добре, як і на корисному. Луї Філіп був гарний на вроду, а постарівши, залишався привабливим його не завжди привітно зустрічав народ і завжди юрба. Він подобався, у нього був дар чаруватий, йому бракувало величності, він не носив корони, хоч і був королем, не мав сивого волосся, хоч і був старий. Манери він зберіг від старого режиму, а звички мав нового – суміш-дворянина з буржуа, яка пасувала до 1830 року. Луї Філіп був перехідна особа на троні. Він зберіг стару вимову та старий правопис, але вони служили йому для сучасних поглядів. Він любив Польщу й Угорщину, але писав полоньї замість полоне і вимовляв «Онгре» замість онгуа. Він носив форму національної гвардії, як Карл X, і стрічку почесного легіону, як Наполеон. Він рідко відвідував церкву. Ніколи не полював і не бував у опері. Отож його не могли підкупити ні резничі, ні псарі, ні танцюристки, і це робило його популярним серед буржуазії. Він не мав двору на вулицю. Виходив з парасолею під пахвою, і ця парасоля довгий час становила частину його ореолу. Він був трохи масоном, трохи садівником. Трохи лікарем і пустив кров одному форейтерові, який упав з коня. Луї Філіп ніколи не виходив без ланцета, як Генріх Третій без кінжала. Роялісти глузували з цього кумедного короля, який перший пролив кров, щоб вилікувати. Від обвинувачень, які ставить Луї Філіпу історія, треба дещо відняти обвинувачують королівську владу, обвинувачують його королювання. І обвинувачують короля як людину. Ці три колонки дають кожна свій підсумок скасування прав демократії, відсунення прогресу на другий план, приборкання силою протестів вулиці, страти повстанців, придушення заколоту зброєю, вулиця Трансноннен, військові суди, поглинення реальної держави державою легальною. Керування з участю трьохсот тисяч привілейованих, що ділили бариші з державою, це помилки королівської влади, відмова від Бельгії, здобуття Алжира за надто суворими заходами, де, як у англійців в Індії, було більше варварства, ніж цивілізації, Недодержання слова, даного Апт Ель Кадерові, підкуп Блея і Деца, сплата грошей Прітчардові, помилки королювання, Політика більш родинна, ніж національна, помилка короля як людини. Як бачимо, коли все це відняти, то обвинувачень проти короля як людини стає куди менше. Велика помилка його полягає в скромності в ім'я Франції. Звідки ж походить ця помилка? Скажемо про це. Луї Філіп був король сім'янин. Коли думаєш зробити своєї родини династію, тоді боїшся всього і не хочеш, щоб тебе турбували, звідси вияви надмірної полохливості, непідходящі для народу, який у своїй громадянській історії має 14 липня, а у військовій аустерліц. А втім, виключивши громадські обов'язки, які мусять бути виконані в першу чергу, треба сказати, що глибока ніжність Луї Філіпа до своєї родини була цілком заслужена нею. Ця родина справді була гідна подиву, у ній чесноти процвітали поруч з талантами. Одна з дочок Луї Філіпа, Марія Орланська, вславила ім'я свого роду між скульпторів, як Карло Орлеанський між поетів. Вона вклала всю свою душу в мармурову статую Жани Дарк. Двоє з синів Луї Філіпа заслужили демагогічної похвали з уст Меттерніха. Таких молодих людей бачиш рідко, а серед принців ніколи. Ось, нічого не приховуючи, але нічого й не перебільшуючи, правда про Луї Філіпа. бути принцом егаліте, тобто принцом рівністю, носити в собі контраст між реставрацією і революцією, мати невгамовність революціонера, яка заспокоює, коли вона є рисою вдачі правителя. Ось портрет Луї Філіпа в 1830 році. Ніколи людина не була так пристосована до подій вона злилася з ними, і втілення сталося. Луї Філіп це 1830 рік, що перетворився в людину. До того ж він був немов призначений для трону долою, бо жив у засланні, бідував, блукав, працював. У Швейцарії цей власник найрозкішніших королівських маєтків Франції продав свого старого коня, щоб прогодуватися. В Рейхенау він давав уроки математики, а сестра його Аделаїда вишивала і шила. Ці спогади викликали захоплення в буржуазії. Луї Філіп власноручно зруйнував останню залізну клітку для в'язнів на горі Сен-Мішель, що її зробив Луї XI і використовував Луї XV. Він товаришував з Дюмор'ї, приятелював з Лафаєтом, був членом Якобінського клубу. Мірабо ляскав його по плечу. Дантон називав молодим чоловіком. Мавши 24 роки і, будучи просто паном де Шартр, він сидів у темному ложі конвенту під час процесу Луї XVI, так влучно названого бідолашним тираном. Він бачив сліпу прозорливість революції, яка розтрощила королівську владу в королі. А разом з владою розтрощила й короля, майже не помічаючи людини в жорстокому знищенні ідеї, бачив ураган на зборах, що судили, бачив громадський гнів тих, хто допитував, і капета, який не знав, що відповідати, бачив, з яким переляком і здивуванням хиталась під цим страшним вітром королівська голова, бачив відносну невинність усіх при цій катастрофі, і суддів, і засудженого. Він бачив усе це споглядавці безумства, він бачив сторіччя, що їх судили в конвенті, за спиною нещасного Луї XVI, якого зробили відповідальним, він бачив тінь страшного винуватця, монархії, і в душі його залишився шанобливий страх перед безмежним правосуддям народу, майже таким же безособовим, як правосуддя Боже. Революція. Залишила в ньому надзвичайно глибокий слід. В пам'яті його хвилина по хвилині живо відбилися всі ці великі роки. Одного дня він у присутності людини, свідченням якої не можна не вірити, на пам'ять виправив прізвища усіх членів установчих зборів на літеру А. Луї Філіп був королем серед білого дня. Під час його царювання преса була вільна, трибуна була вільна, були вільні слово і совість. Вересневі закони мають відкритий характер. Знаючи, що світло викриває привілейованих, він держав свій трон на видноті, історія зарахує йому цю лояльність. Як усі історичні люди, що зійшли зі сцени, Луї Філіп поставлений тепер на суд людського сумління процес його що в першій інстанції. Година, коли історія виносить свій безсторонній присуд, не пробила ще для нього. Момент остаточного вироку цьому королю ще не настав, суворий і славетний історик Луї Блан, і той недавно пом'якшив свій вердикт. Луї Філіп був обраний двома так званими зборами 221 і 1830 роком, тобто напівпарламентом і напівреволюцією, У всякому разі, з високої точки зору, на якій мусить стояти філософія. Ми можемо судити його тільки з певним застереженням в ім'я абсолютного принципу демократії. А для абсолютного, крім двох прав людини по перше, і народу, по друге, решта все узурпація. Тепер, зробивши ці застереження, ми можемо сказати, що в цілому, із усіх поглядів. Луї Філіп сам по собі, і з точки зору доброти людської, залишався одним з найкращих монархів, які будь коли сиділи на троні. Що проти нього? Цей трон. Відберіть від Луї Філіпа короля, залишається людина, і людина добра. Іноді він буває такий добрий, що просто дивуєшся з нього, часто посеред найсерйозніших турбот. Після цілого дня, проведеного у боротьбі з дипломатією всього континенту, він повертався ввечері до своїх апартаментів. І що ж робив він там, пригнічений втомою і бажанням поспати? Він брав якусь папку і цілу ніч вивчав якийсь судовий процес, вважаючи, що бороти з Європою досить важливе діло, але ще важливіше видерти людину з рук ката. Він уперто сперечався зі своїм охоронцем печатки. Крок по кроку, відбираючи права гільотини в прокурорів, цих базікал закону, як називав він їх. Іноді стіл його вкривали стоси таких папок, він вивчав їх усі, йому боляче було віддавати на страту всі ці невинні засуджені голови. Щойно згаданому нами свідкові, він сказав якось Сьогодні вночі я витер у гільотини сімох. Перші роки його королювання смертна кара була неначе скасована, і спорудження ешафоту наново було насильством над королем. Гревський майдан зник разом з старшою галузю королівського дому і був улаштований буржуазний Гревський майдан під назвою Застава сен Сен-Жак». Люди, практичні, відчули потребу в квазізаконній гільотині, і це було однією з перемог Казимира Пар'є – що репрезентував обережність буржуазії над Луї Філіпом, що репрезентував її лібералізм. Луї Філіп власною рукою писав зауваження на творі Бекарія. Після замаху фіаски він скрикнув Яка шкода, що я не був поранений, тоді я міг би помилувати його. Інший раз, натякаючи на опір своїх міністрів, він писав з приводу одного політичного засудженого. Однієї з найблагородніших фігур сучасності його вже помилувано, тепер треба тільки здійснити помилування. Луї Філіп був лагідний, як Луї IX, і добрий, як Генріх IV. В історії добрість рідкісна перлина, і для нас добра історична особа майже вища за велику людину. Луї Філіпа одні судили строго, інші, може, суворо. І не дивно, що хтось і сам тепер з царства тіней, знавши колись цього короля, подає перед історією свої свідчення проти нього, ці свідчення насамперед, очевидно, безкористовні епітафія, написана мертвим, завжди щира одна тінь може втішати іншу. Те, що обоє вони зійшли в пітьму, дає їм право хвалити, і навряд чи можна побоюватись, що про дві могили у вигнанні скажуть. Оця підластила ту. Розділ четвертий тріщини під фундаментом. Той момент, коли наша драма мусить заглибитись в одну з трагічних хмар, які вкривають початок королювання Луї Філіпа, неприпустимі жодні двозначності, і ми повинні були дати пояснення з приводу цього короля. Луї Філіп став королем без насильства, без безпосередньої участі в цьому внаслідок революційного перевороту, очевидно, дуже далекого від справжньої мети революції. В якому він сам, герцог Орланський, не проявив особисто ніякої ініціативи. Він народився принцом і вважав себе королем обранцем. Він і не давав собі сам цього повноваження, йому його запропонували, і він прийняв. Він, безперечно, був переконаний, що пропозицію зроблено по праву, а прийнято її з обов'язку, звідси певність у законності своєї влади. Ми по совісті скажемо, що Лиї Філіп був певний у законності свого королювання, а демократія була певна у своєму праві нападати на нього, і весь жах соціальної боротьби не можна ставити за вину ні королю, ні демократії, сутички принципів, подібні до сутичок стихій: океан боронить воду, ураган боронить повітря, король боронить королівську владу, демократія боронить народ. Відносне, тобто монархія, опирається абсолютному, тобто республіці. Під час цього конфлікту суспільство сходить кров'ю, але те, що є сьогодні його муками, завтра буде його порятунком в усякому разі, судити тих, хто бореться, тут не можна. Одна з двох сторін, очевидно, помиляється право, це не колос Родоський, що стоїть враз на двох берегах. Однією ногою в республіці, другою в королівстві. Воно неподільне і все на одному боці, а ті, що помиляються, помиляються щиросердо, сліпий не більше злочинець, ніж вандеєць розбійник, хай же тільки фатальність відповідає за ці страшні колізії, хоч які будуть бурі, а люди за них не відповідають. Закінчимо ж наше пояснення. Уряд 1830 року відразу опинився в скрутному становищі, тільки вчора народившися, він сьогодні мусив уже битись. Ледве ставши до влади, він відчув, що липнева будівля, тільки закладена і ще не така міцна, тріщить повсюди. Опір народився на другий же день, а може, він народився ще й напередодні. Ворочість щомісяця зростала, і, з приглушеної, стала відвертою. Липневу революцію, мало визнану королями поза Францією, по різному тлумачили й у самій Франції Бог переказує людям свою волю видимим способом через події. Це неясний текст, написаний таємничою мовою. Люди зараз же роблять з неї переклади, переклади похапливі, неправильні, повні помилок, пропусків і суперечностей. Дуже мало хто розуміє божественну мову. Найпрозорливіші, найспокійніші, найглибші розуми розбирають її повільно, а коли мають свій текст, то виявляється, що роботу зроблено вже давно, і на публічному майдані циркулюють уже 20 перекладів. Кожен з цих перекладів породив партію, а кожна суперечність фракцію, і кожна партія гадає, що вірний текст тільки в неї, а кожна фракція вважає, що тільки вона володіє істиною. Часто і сама влада буває тільки фракцією. В революціях є плавці проти течії це старі партії. Старі партії, зв'язані з спадковістю ласкою Божою, вважають, що революції породжені правом повстання і що тому вони мають право і собі повставати проти них. Це помилка, бо під час революції повстанець не народ, а король. Революція це якраз протилежність повстанню. Кожна революція, будучи нормальним явищем, має свою законність, яку безчестять іноді облудлі революціонери. Але й збезчещена вона все таки залишається, і закривавлена все ж таки живе. Революції вибухають не випадково, а з необхідності. Революція це поворот від штучного до природного. Вона є, тому що вона. Повинна бути. Старі легітимістські партії нападали на революцію 1830 року з усім запалом, що базується на невірних міркуваннях помилки, чудові снаряди. Вони добре влучали революцію в її уразливе місце туди, де в неї не було панцера, логіки. Вони атакували цю революцію з боку встановленої нею королівської влади. Чому цей король революції?» Кричали вони Фракції, це сліпці, які добре влучають. Кричали так само і республіканці, але у них цей крок був логічний те, що було сліпотою в легітимістів, було прозорливістю в демократів. Через 1830 рік народ збанкрутував, і обурена демократія закидала йому це. Атакована і минулим, і майбутнім липнева споруда захиталася. Вона являла собою хвилину, якій доводилося битися з одного боку з монархічними сторіччями, а з другого з вічним правом. Крім того, не бувши більше революцією, а ставши монархією, 1830 рік мусив іти в ногу з Європою потреба зберігати мир ускладнювала становище. Гармонія наперекір здоровому розумові часто тяжча за війну. З цього приглушеного конфлікту, який завжди гарчить, дарма що в наморднику, народився збройний мир, цей руїнницький витвір цивілізації, підозрілої сама собі. Липнева королівська влада брикалася в запряжці європейських кабінетів. Меттерніх охоче вдяг би на неї хомут. Підштовхувана у Франції прогресом, влада та підштовхувала й інші європейські монархії цих лінивців. Її тягли на буксирі, тягла на буксирі, і вона. А тим часом над суспільством збільшувався страшний тягар різних питань зубожіння, пролетаріат, заробітна плата, освіта, карна система, проституція, доля жінки, багатство, злидні, продукція, споживання, розподіл, обмін, гроші, кредит, права капіталу, права праці. Рух позначався й позаполітичними, у власному розумінні цього слова партіями. Бродінню демократичному відповідало бродіння філософське, обранці, як і юрба, почували себе збентеженими по іншому, але не менше. Мислителі міркували, тоді як ґрунт під ними, тобто народ, пронизаний революційними струмами, тремтів якимось незнаним епілептичним дрожем. Ці мислителі і поодинці, і об'єднані у групи майже однодумців, мирно, але глибоко копались у соціальних питаннях то були безстрашні мінери, які спокійно вели свої галереї в глибину вулкана, майже не звертаючи уваги на глухі потрясіння і на витні вдалині вогнища. Цей спокій був не найменш прекрасним видовищем цієї бурхливої епохи. Питання права ці мислителі залишали політичним партіям, а самі займалися питанням щастя. З суспільства вони хотіли здобути тільки одне добробут людини, питання матеріальні, питання сільського господарства, промисловості та торгівлі вони підносили майже до одного рівня з релігією. В сучасній цивілізації, де мало зроблено богом і багато людьми, різні інтереси комбінуються, поєднуються і зливаються так, що утворюють справжню тверду скелю. І економісти, ці геологи, політики терпляче вивчають динамічний закон її утворення. Ці люди, гуртуючись у групи під різними назвами, що їх всі про те можна визначити єдиним родовим ім'ям соціалістичні, намагались пробити ту скелю і видобути з неї швидкоплинну воду людського щастя. Їхня праця охоплювала все, починаючи від питання про ешафот і до питання про війну. До права людини, проголошеного французькою революцією, вони додали право жінки і право дитини. Хай не буде несподіванкою, що з різних причин ми тут не обмірковуємо ґрунтовно теоретичних питань, що порушені соціалізмом ми обмежуємося лише зазначенням їх всі проблеми, що їх поставили собі за мету розв'язати соціалісти якщо лишити осторонь космогонічні дурниці, фантазії та містицизм. Можна звести до двох основних проблем. Перша проблема створити багатство, друга проблема розподілити його. Перша проблема містить питання праці, друга проблема містить питання платні. У першій йдеться про застосування робочої сили, у другій про розподіл радощів життя. Добре застосування робочих сил призводить до зміцнення суспільства. Добрий розподіл благ призводить до особистого щастя, під добрим розподілом слід розуміти не рівний, але розподіл справедливий справедливість то і є найперша рівність від узгодження цих двох речей міці суспільства ззовні та щастя індивіда у внутрішньому просторі і виникає соціальне благополуччя. Суспільне процвітання означає щасливу людину, вільного громадянина. Велику націю Англія розв'язала першу з цих двох задач вона чудово створює багатство, але погано розподіляє його. Таке половинчасте рішення неминуче веде її до цих двох крайнощів величезного багатства і жахливого бідування, всі насолоди одним, усі злидні іншим, тобто народові Привілеї, винятки, монополії, феодалізм. Постають лише з самої тільки праці становище оманливе й небезпечне, що засновує міць суспільства в нестатках у приватному житті та укорінює велич держави на стражданнях особистості, зле упорядкована велич, де сполучені всі матеріальні застановки, і куди не входить жодне моральне поняття. Комунізм та аграрний закон припускають вирішення другої проблеми це помилка. Їхній розподіл убиває виробіток, рівний поділ знищує змагання а отож і справу. Так чинить м'ясник він убиває те, що ділить. Виходить, цими вдаваними вирішеннями неможливо поставити крапку вбите багатство не те саме, що його розподілити. Для доброго розв'язання дві проблеми потребують спільного вирішення. Обидва рішення потребують поєднання в одне ціле. Вирішивши тільки першу з двох проблем, ви станете Венецією, ви станете Англією. подібно до Венеції матимете роблену міць, або ж як Англія матимете міць технічну, та багатій з вас стане кепський. Ви погинете або через насильницькі дії, як все скінчилося для Венеції, або через банкрутство, як упаде Англія. І світ дозволить вам гинути й падати, бо світ не заважає повалитися й померти всьому тому, що є ніщо інше, як марнославство, всьому тому, що не являє собою якусь чесноту або ідею для роду людського. Звісно ж, позначеннями Венеція, Англія ми називаємо не народи, а суспільні структури, олігархічні нашарування націй, але не нації самі по собі. До народів ми завжди ставимося з повагою та симпатією. Венеція народ відродиться. Англія аристократія впаде, але Англія нація безсмертна. Виходячи з цього, продовжуємо розв'яжіть обидві проблеми сприяйте багатому та захистіть бідного, ліквідуйте злигодні, покладіть край несправедливому визиску слабкого сильним. Приборкайте несправедливі застрощі того, хто ще торує шлях, до того, хто вже здолав путь, вивірте математично та по братерськи врегулюйте заробітну платню, поєднайте безкоштовно обов'язкову освіту зі зростанням дитини та покладіть знання у підвали не розвивайте розум і за роботою руками, будьте водночас і могутнім народом, і родиною щасливих людей. Демократизуйте власність не скасуванням її, а всеосяжністю, так, щоби кожен без винятку громадянин був власник, справа значно простіша, ніж вважають словом, умійте створити багатство та умійте його розподілити, і всі разом вина будете величі як матеріальної, так і моральної, і будете гідні того, щоб зватися Францією. Ось що. Підносячи поза межі кількох філософських вчень, що збилися з теми, висловлював соціалізм. Ось чого шукає він у діях, ось що накреслював він в умах, прекрасні зусилля, священні спроби. Ці доктрини, ці теорії, цей опір несподівано виникла потреба для державного мужа вважати на філософів, неясне передбачення нових факторів. Нова політика, що її доводилось створити в згоді з старим світом, але й не дуже розбігаючись з революційним ідеалом, становище, в якому треба було користуватись лафаєтом, захищаючи поліньяка, наявність прогресу, що виднівся під заколотом, вимоги палат і вимоги вулиці, потреба врівноважити всі прагнення навколо нього, його віра в революцію, якась покора. Що витікала, може, з неясної свідомості своєї найвищої влади, бажання залишитися членом свого роду, його сімейність, його щира повага до народу, його особиста чесність, все це майже болісно турбувало Луї Філіпа, і моментами, хоч який він був міцний та відважний, тягар королювання гнітив його. Під ногами своїми він почував страшний розпад. Який, проте, не загрожував розпорошенням, бо Франція була Францією більше, ніж будь коли. У горизонт укривали скупчені чорні хмари. Якась дивна тінь, все наближаючись, обгортала помалу людей, речі, ідеї. Тінцю утворював гнів і різні системи. Все, що було на швидку придушене, знову ворушилось і бродило, іноді сумління чесної людини. Мусило спиняти свій подих, стільки важкого було в повітрі, де софізми змішалися з істиною. В атмосфері соціальної тривоги розуми трепетали, як листя перед ураганом. Електрична напруга була така висока, що іноді хтось невідомий, перший зустрічний освітлював усе кругом, після чого знову падав присмерковий морок. Час від часу, Сильний Приглушений гуркіт давав змогу зрозуміти, яка безліч блискавок містилася в грозовій хмарі. Після липневої революції минуло заледве ледве місяців. 1832 рік розпочинався при ознаках близької загрози Народ зубожів, робітники були без роботи, останній принц Конде зник у темряві. Брюссель виганяв на Сауський дім, як Франція бурбонів. Бельгію, що хотіла для себе французького короля, віддали англійському принцові. ненависть російського царя Ніколая. Ззаду нас два демони півдня: Фердинанд у Франції, Мігель у Португалії, в Італії землетрус. Метериніг простяг руку до Болоньї. Франція в Анконі ображала Австрію. На півночі лунали зловісні звуки молотка, яким забивали в труну Польщу. Вся Європа роздратованим поглядом стежила за Францією. Підозріла спільниця Англія, готова була штовхнути те, що захиталося би, і накинутися на те, що впало б. Переховалися за Беккарія, щоб не віддати правосуддю чотири голови враз, з королівської карети скрібали лілії, з собору Паризької богоматері зірвали хрест, Лафаїт був принижений, Лафіт зруйнований. Бенджамен Констан помер у злиднях, Казимир Пер'є помер, втративши всяку владу. В двох столицях королівства, у місті думки і місті праці, з'явилися враз політична і соціальна хвороби в Парижі громадянська війна, в Ліоні повстання рабів. В обох місцях однаково палахкотять горна. На чолі народу горить пурпурний вогонь кратера південь фанатизований. Захід неспокійний. Герцогиня Берлійська опинилася у вандеї, змови, конспірація, повстання, холера, зловісний гуркіт усіх цих подій домішувався до зловісного шуму ідей.